58-ма бригада стоїть на дуже такому відповідальному, на відповідальній ділянці місцевості. Задача у вас дуже складна, і в мене жодного сумніву немає в тому, що ви стоїте за цю справу. Я сьогодні хотів би вам сказати велике спасибі за те, що ви ризикуєте своїм життям кожного дня, кожної хвилини виконувати бойове завдання, ризикуючи і здоров'ям, і своїм життям. Служу українському народу. Міністр оборони України Степан Тимофійович Полторак.